Саша, провернися. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під ній дівчина стояла, під ній дівчина стояла. Горіла сосна палала, під ній дівчина стояла, під ній дівчина стояла, під ній дівчина стояла, під ній дівчина стояла, росою косу чесала, росою косу чесала. Під ній дівчина стояла, росою косу чесала, росою косу чесала. Ой, коси, коси ви мої, ой, коси, коси ви мої, давно служили ви мені, давно служили ви мені. Ой, коси, коси ви мої, давно служили ви мені, давно служили ви мені. Тепер служить не будете, тепер служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Тепер служить не будете, під білий вельон підете, під білий вельон підете. Куди йдете? Ну, то а що тут? Танцуйте! Танцюйте! Ми ще не бачимо, за що танцювати. А що ви це бачите, кого таку хорошу? Яке весілля, да молода, да ми вам як отдали її? За одежу? Ні, ставили, поставили. Я знаю, де мене робили, мене в мозку. Співали гарно. Так, ще на один. Свату не спокойся. Став на 4 карти, да будуть один, 4 сини, да всі музиканти. Можна 4 сина? 4 всі музиканти. А на дівок? А мамі дочка. А на дівок? А мамі дочка. Не можна гнати, то хто ви запрещаєте? Як я знати? А надо знати, а нам давайте. Їх робити є. А дочка ще. Матері треба помочитися. А мамі помощниця. Молодеї. На всім до церкви не доїдеш. Давай. Ми казали, що ви ще точку. А ми вас не перекусимо, ми ж сололи. Ви не маєте права перейти. Через ріку не перебрите, батьків є плаття хороше. Дайте на нам за плаття. Давай за плаття, бачите, красавиця. А ви її, будеш кагелька ринку до вас. Не становись на перо. Я знаю, що ви посилюєте. Давайте ще. Ну що, хлопці, давайте нам будемо торгуватися за таку молодою красивою. Красавиця. Обидали, підемо, хай. Ми знаємо, ми вам молодою ославу. Я спитав. Так, за дочку. Ти що, я не Продано! Ну що, поздравляємо молодих з сімейним браком. Желаю вам щастя, здоров'я, довгих літ життя, щоб вік збували в парі, щоб один одного не обіжали і уступали, і своїх родителей споминали і не обіжали. Головне, не забувайте родителей. Ну і ще желаю, щоб була здорова, як зима, весела, як весна, тиха, як літо, і багата, як осень. Ну, всього вам самого і найлучшого. Щастя, здоров'я, любві. Щоб ви те всю життя, так робите перечка, святкували і любувалися одним. Люби її, а ти люби його. Щоб ви те були всі щасливенькі пари. А як було у вас, ви як на тим столі ми казали, що й дочки, і сини, коли було ж 4 дитини по кутини, ще й 4 на печі.
Нехай вам сонце сміється, да все удається. Знайдеться. Слава, здоров'я, сила, а життя була довгою та щасливою. Міра вам, ладу в сім'ї, будьте здорові, щасливі, багаті на хліб, на гроші і на дітей. Ой,